Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині будемо говорити про ті плюси, ну і, звичайно, може, маленькі мінуси, які нам надає безвіз. Тобто 11 числа, от ми навіть в колективі таке маленьке святкування, зізнаюся вам чесно, зробили, коли з 10 на 11 перейшли, разом відсвяткували День журналіста і безвіз. Але чого, власне кажучи, святкувати? Які перед нами, українцями, відкриваються перспективи? Про це будемо говорити з мандрівником з величезним досвідом, який вже бував у нас на програмі, але настільки широке коло питань, що ми його вирішили запросити знову, Анатолієм Бученко. Добрий вечір. Добрий вечір. Так от, все-таки, що насправді відкривається для українців, крім того, що ми розуміємо, що для тих, хто має біометричний паспорт, він просто може сісти в машину там чи в літак і без перешкод поїхати в Європу. Але я так розумію, і головна наша тема зараз буде така, що Європа – це все-таки для нас дорого. Ну, скажи, це дорого. Для багатьох це просто непідйомно. Але ми з Європи завдяки безвізу можемо поїхати куди завгодно. Будь-куди. Тобто будемо говорити про дешеві польоти спочатку. Згода. Взагалі-то хотів би все-таки розвіяти деякі стереотипи. За минулий рік, згідно офіційними даними Турецької Республіки, понад 1 058 000 українців відвідало Туреччину з метою відпочинку. Ні, ну почекай, то ти не рівняй. Рівняй Туреччину, зараз. Де $300 путівка, а і Італію, де випити кави – це 30 євро. Я перепрошую, але нам відкрилася не лише Італія. Шенген, безвіз в країни Євросоюзу, туди ходить не лише шенгенська зона. Ще раз вітаю всіх українців, але хочу нагадати, що на сьогоднішній день впали останні бар'єри на шляху до країн, які були для нас давно безвізовими. Що я маю на увазі? Це країни Західних Балкан. Це Чорногорія, це Албанія, це Македонія, Боснія, Герцеговина і Сербія. Раніше рух до них був або по візовій Румунії, або по шенгенським Угорщині та Хорватії. На сьогоднішній день це знято і для нас сьогодні відкрита вся Європа. Якщо ми говоримо про рівень подорожі чи відпочинку саме в Туреччині, то Балкани можуть, я би сказав, з ними потягатися по рівню цін. Але знову ж таки, це цікавий новий район, ми відкриваємо його для себе не лише сам Євросоюз, а ще раз кажу, країни Західних Балкан, з яких як мінімум троє мають вільний доступ до Адріатичного та до Іонійського моря. Це саме Албанія, це в нас Чорногорія, так, Толік, і це не Босія. Перестрибуй. Окей. Море в нас потім. Окей. Ти давай, куди ми все-таки можемо літати і як взагалі ми це можемо робити? Літати дешево. Літати це дуже важливо. Літати дешево, я зрозумів. Ну, я хотів би розбити його на дві частинки. По-перше, саме куди ми можемо літати дешево? По-перше, це захід Ryanair в Львів як доконаний факт і можливий захід Ryanair, лоукост компанії з Ірландії, в Київ. Хоча я рахую, буде достатньо і Львова. От. І поширення, розширення мережі Wizz Air, тобто угорського лоукост-перевізника, який теж робить дешеві перельоти з України. Для нас, якщо ми говоримо для Хмельницького, то в чому розширилися можливості? Ми беремо циркуль на карті, ткаємо в місто Хмельницький гострячком і робимо радіус 300 кілометрів. Тобто це фактично у нас виходить по кругу місто Київ і Бориспіль. Робимо ось таке собі коло. І от це коло потрапляє в нас Київ з Бориспілем і з Жулянами, в нас потрапляє Львів, але що нам дуже цікаво, в нас тепер потрапляє і частина Європи. Це потрапляє Кошице, це потрапляє Клужна-Покатке, місто в Румунії, і Сучава. На сьогоднішній день, можливо, ми цього не зовсім усвідомлюємо, але від міста Хмельницького до кордонів Євросоюзу 225 кілометрів. Я маю на увазі Порубне, я маю на увазі переїзд в Румунію, яка є членом Євросоюзу, і за 50 кілометрів від кордону місто Сучава. Звідти літають з Сучави, літають на сьогоднішній день літаки Візейра і Транскарпатії, літають в Середземномор'я. Тобто перельоти до дорогої Італії, але порівняно дешевої Сицилії в Італії, можливо здійснювати буквально з аеропорту, який знаходиться за 300 кілометрів, за неповних 300 кілометрів від Хмельницького. Ну і так, це навіть фактично дешевше, ніж їхати до Києва, так? Власним автомобілем, звісно, дешевше, це по-перше. А по-друге, там перельоти коштують, останні перельоти Візейра в Мілан, в Неаполь, я знаходив по 19 євро. Ну, ні, це щось фантастичне. Це просто не віриться. Це віриться. Просто українцям прийдеться опанувати таку річ, яка називається
попереднє бронювання. Якщо ми Європа, ми повертаємося в Європу, ми частина Європи, ми повинні нарешті навчитися планувати. Нам, звичайно, далеко до Скандинавії чи до Німеччини, але принаймні мислити як центральні європейці, як ті ж самі найближчі до нас і ментально, і географічно поляки, ми повинні вже навчитися. Більшість з них планує відпустку за півроку, за рік наперед. Відповідно, при ранньому бронюванні квитків, які беруться не на завтра чи на післязавтра, як ми звикли вичікувати горящі путівочки, щоб там десь там полежати там цими тюленями там в Шарм-ель-Шейху. Тут такий номер не проходить. Якщо ми беремо наперед це бронювання, якщо ми квитки замовляємо наперед за декілька місяців, а на краще за півроку і більше, то квитки, звичайно, самі дешеві. І самі дешеві розкупаються швидше, далі дорожчі, і далі ми доходимо до дорогих. Це перше. Далі бувають постійно акції, які йдуть чи під, там, відповідно під Новий рік і Крісмас, під Різдво, чи до приурочення до якоїсь там річниці компанії, чи все інше, але відбуваються певні рекламні акції, промоушени, на яких ти можна теж купити знижені квитки. Тобто ти хочеш сказати, що, наприклад, в грудні можна купити квиток вже десь орієнтовно на поїздку на червень? Я хочу сказати, що можна навіть на наступний грудень купити. А на поїздку на червень можна купити от прямо зараз вже, на рік наперед. Це буде найдешевша ціна. Але я розумію, що для українців такий режим далекого планування, рік – це… Як сказала мені одна жінка, якщо я за рік помру, це ж дожити треба. Я кажу, якщо ви за рік помрете, то будете ви переживати за 40 євро, які потратили на квиток. Ну, це 100%. Але, переходячи до конкретного, що для нас відкривається, крім дорогої Європи? Для нас відкривається порівняно дешеве Середземномор'я. Що я маю на увазі? Оці Пальма де Мальорка і так далі, це Іспанія в нас, яка порівняно недорога. Іспанія має перельоти прямі з Кракова, куди зараз до Хмельницька, просто-напросто їде прямий автобус. Або з Львова йде буквально з десяток автобусів на день. Тобто, і потягом, зрештою, можна, хоч це дорожче. Можна, але я називаю, якщо ми говоримо про дешевший варіант, то я називаю дешевший варіант. Хоча для групи друзів однозначно приїхати своїм автомобілем і лишити його на парковці на Литовищі, і прилетівши вернутися ним назад, це найдешевший варіант, звичайно. От. Але продовжуся. Сицилія, Мальта, Балеарські острова, тобто Ібіца, Пальма де Мальорка і так далі, південь Іспанії, знову ж таки, порівняно дорогий. Так, я взагалі, Португалія. До речі, дуже здивована останніми цифрами, я би так сказала, щодо Іспанії. Тому що виявляється, що в Греції зараз відпочити набагато дорожче, ніж в Іспанії. Ну, Іспанія завжди була улюбленим місцем відпочинку і проживання, наприклад, британських, скандинавських пенсіонерів, оскільки рівень цін в Іспанії нижчий, як в Греції, не набагато, але нижчий, але рівень, відповідно, сервіс вищий, як у Греції. Хоча про Грецію це ми окремо поговоримо. Ну, в Греції далі, трошки інші природні умови. Так, це острівної частини, звісно. Тобто тут нам відкриваються дешеві перельоти з прилеглих територій Польщі. Знову ж таки, ми все-таки очікуємо на вересневий старт Рінейра з Львова, коли можна буде долетіти до голландського Ендховена, звідки, увага, один з найдешевших перельотів – це на іспанське узбережжя і на узбережжя, на португальське узбережжя в районі Фаро. Тобто ви сідаєте в Львові, прилітаєте в Ендховен, гуляєте там 2,5 години, і з цього самого ж внутрішнього терміналу не треба нікуди. Так, летите в Португалію. Летите в Португалію. Добре, або летите про в Іспанію. Який рівень цін ми можемо говорити зараз? Якщо зараз на зараз, тобто розрив у нас, припустимо, місяць, рівень цін перельот в дві сторони може бути в межах 180 до 200 євро. Так. Це можна дивитися, це можуть незручні стики, це можуть бути нічні перельоти, тому що вся дешевизна теж має свою ціну. Так. От ми якраз ще все-таки про це поговоримо. Особливо, коли люди починають вести оті 25-28 кілограм і думати, куди це викинути їх. В Рінейрі вони будуть вести, 8 кілограм. Так, і на тому крапка. Так, і на тому крапка. З іншої сторони, якщо ви їдете на відпочинок, то крім хорошого настрою, картки там чи готівки, що вам ще там потрібно. Duty free візьмете там пляшку відповідно якогось там віскі, а вино там і так дешевше. Часто в Європі воно може бути дешевше, як в Україні, принаймні в тій самій Італії. Євро літр хорошого вина – це стандартна ціна. Я думаю, що цілком реально навіть для жінки, це є свого досвіду, 5 кілограм на 10 днів. Погоджуюсь, я згадав цей досвід, більше того, Тетяно, ви пройшли його щастя. В тебе було все нормально і ти писалася. Тобто одягу треба мінімум, насправді. Не то, що підсумовуючи, але, скажімо так, продовжуючи, в цьому сезоні, от я швидше казав би все-таки говорити навіть не про серпень, а початок вересня.
тому що кліматично це дуже хороший сезон, плюс студенти повертаються, плюс діти в школи повертаються, пляжі трошки безлюдіють, ціни падають. Тому Середземномор'я цього року вже навіть на цей рік воно вже відкриється по порівняно недорогим. Я так розумію, що вигідніше все-таки купувати на вересень, жовтень зараз. Звичайно, зараз. Чи я ще раз кажу, чим ближче, то в система європейських лоукостів побудована на тому, що якщо ви берете акційні дешеві квитки, ви берете їх заздалегідь або берете їх на умовах неможливості здачі. Є, до речі, ще підводні каміння, які називаються, що лоукост квитки ви просто не можете здати. Але є такі, які можна. Так, тобто вони якось там розділяються. Так, вони просто коштують дорожче. Ви вибираєте опцію, берете будь-який пошуковик. Я би радив би, звичайно, Ticket 24. Ticket 24, один з найкращих, Kiwi, можливо, може бути, Skyscanner'ом користується багато українців. От. І ви вибираєте, коли вибираєте квитки, опція забивається по ціні, найдешевший, а можна взяти по зручностям іншу опцію. Вони, звичайно, цей квиток буде дорожчий, але є можливість його зняти, чи, скажімо, з доплатою поміняти число виліту і так далі. Хоча самі дешеві, хороші перельоти європейськими лоукостерами, вони фактично не здаються. Настільки продумана система. Якщо ти вже взяв за копійки, мені здається, що треба взагалі дуже чітко розуміти, власне кажучи, що ти купуєш. Так. Тобто там треба все дивитися. Ти купуєш скільки самий кілограм, дешевий переніс. Скільки кілограм ти маєш пронести? Де ти будеш сидіти, що тебе не будуть годувати, що ти будеш там ще вночі летіти, і 8 годин тебе буде, може, транзит в іншому аеропорту. Лоукост-система передбачає переніс тіла з пункту А в пункт Б з мінімум комфорту. Якщо ви хочете комфорт, без питань. Вибір місця для сидіння, ви доплачуєте харчування, ви доплачуєте багаж, відповідно, доплачуєте, причому великі гроші, тому що це не тільки йому перевести вагу, це затримка літака при вивантаженні завантаження. А проблема лоукоста, наприклад, проблема Рінейра, який заходить сьогодні в Бориспіль, при тому, що українці вже сьогодні нарешті навчились обслуговувати літак за 45 хвилин, але Рінейр вимагає 20 хвилин. Почекай. Тобто за 20 хвилин мають літак вивільнити, тобто всі мають вийти, забрати багаж, і він назад. Літак сів, люди пішли на вихід, через 20 хвилин посадка. 20 хвилин. Це дуже. Саме на цьому побудована система лоукостів. Вони купують новенький літак, який літає безперервно, з мінімальними зупинками. Він весь час знаходиться в польоті, вони не тратять час на обслуговування, вони не тратять нічого. Він літає 4-5 років, далі його продають компанії іншій і купують знову новенький літак. Але за цей період, за період, доки він активно експлуатується, перерви на зупинку і на це все мають бути мінімальними. Це перше. Друге, аеропорт же ж бере за час перебування, бере плату. Чим менше ви знаходитесь в аеропорту, тим дешевший квиток. Так, звісно. Все має, система, капіталістична система та будь-яка ринкова система, вона передбачає продуманий варіант ціни. І якщо для того, щоб опустити ціну, треба пожертвувати певними привілеями чи зручностями пасажирів, то лоукости розраховують на ту категорію, яка, перепрошую, глибоко начхає на всі там м'які речі і там приносить там стюардесою соку, але яка зекономить кошти, які потім потратить краще на подорож, або просто вона не має коштів для того, щоб літати дорогими літаками. І цього не треба соромитися, тому що люди все життя були і багаті, і бідні, як і країни багаті, і бідні, але наша тимчасова, сподіваюсь, бідність не повинна бути перешкодою для мандрівок по світу. Дійсно, хто літав там за тисячі там і тисячі на Мальдіви, то і далі буде продовжувати літати. Але ми говоримо за студентів, за середній клас, за молодь, за тих, хто не може собі дозволити дорогого польоту, припустимо, там в Таїланд чи відпочити в Арабських Еміратах, але зможе дозволити навіть побувати за менші кошти в тому самому Євросоюзі. І не тільки. До речі, і в Таїланд теж можна летіти дешевше? Можна, але не набагато. Це друге питання. Тобто конкуренція на будь-якому споживчому ринку, вона дуже позитивно впливає, вона дуже вигідна для споживачів, для нас з вами. Що я маю на увазі? Після активізації лоукостів, які працювали в Україні, наприклад, Пегасуса турецького, після активізації Візейра угорського, після можливого зараз заходу в Бориспіль Рінейра, тому що я кажу, що в Львів він заходив, в Бориспіль ще немає підписаних документів, мусила зреагувати наша найбільша компанія МАУ. МАУ, так. І, якщо чесно, я вражений.
приємному сенсі цього слова, я вражений тим, що вони дуже добре, ну я рахую, ідеально, як з точки зору споживача, вони відреагували. Ну і зрештою, я так розумію, що вони теж говорять про якісь дешеві польоти, які так, заздалегідь, якщо ти купуєш, так про що вони, які там в них умови зараз? Розповідаю. Угу. Фактично, ви дуже правильно сказали, фактично по всіх напрямках, на які заходять і працюють європейські і турецькі лоукостери, наш МАУ, Міжнародні авіалінії України, як основний перевізник, зробив прекрасні знижки. І не тільки там дисконтні разові акції, ото що там полетіло цих там три борта в Брюссель, ми розуміємо, це епізод. Там це приємний епізод, але це всього-навсього епізод. Але нам цікаво інше. При попередньому ранньому бронюванні, наприклад, на рік наперед, ви маєте можливість злітати в ту саму Литву, увага, за 42 євро в дві сторони. Це вражаюче. Це дійсно вражаюче, тому що навіть автобус, навіть якби не їхав, він все одно виходить, я мовчу вже там про зручності, але це виходить настільки дорожче, більше так, того. Дорожче, але найголовніше, що це просто знущання над організмом. Ну, це вже інше питання. Мазохізм ніхто не відміняв. В Болгарію 12 годин, 14 ніхто не відміняв автобусом. Після того, як хмельничани їздили в Болгарію в Созополь автобусом і 27 годин не виходили з автобуса, то доїхати їм до Вільнюса, який знаходиться всього за 720 кілометрів від Хмельницька, це буде розплюнути, між іншим, ніхто просто не міряв в другу сторону. Але в Скандинавія реально входить річне бронювання, Скандинавія реально входить 60-80 доларів дві сторони. Коли я говорю Скандинавія, я маю на увазі Швецію, я маю на увазі Фінляндію і я маю на увазі Норвегію. Тобто злітати на день чи на два в Швецію подивитися, попити пива, там погуляти і так далі. От ви при хорошому розкладі 60-80 доларів. Але, ще раз повторюємось, якщо ви забронюєте квиток зараз. Заздалегідь, зараз, навіть на рік. МАУ. Навіть на МАУ. Саме на МАУ. Я, наприклад, забронював собі квиток на Кіпр, і фактично він мені обійшовся дешевше сотні доларів в дві сторони. Прямий переліт Київ-Ларнака, Ларнака-Київ на травень наступного року. Я рахую, що це дуже хороша ціна для такого, скажімо, курортного напрямку, тим більше в травні вже в Східному Середземномор'ї, умовно кажучи, купаються там по повній програмі. Для нас цікаво не тільки це. Для нас цікаво, що тепер, після того, як пішов Wizz Air з Грузії, Грузія стала набагато дорожчою і менш доступною для українців. Так от, сьогодні МАУ при перельоті не в Тбілісі, а в Кутаїсі, 60 доларів, 62 долара в дві сторони річне бронювання квитка. 62 долара, перепрошую. Для Грузії це просто фантастично, тому що так, ми говоримо про порядок цін на переліт, це 200-250 доларів, так? Звичайно, так, літаку. 200. Так, а тут виходить при річному бронюванні. При тому, що я хочу сказати, це кошти, які може потягнути собі, ну, умовно кажучи, рядовий український вчитель. Ні більше, ні менше. Тобто, фактично, за яких там 140 доларів ви можете повністю, це сьогодні трішечки більше, як мінімальна зарплата, ви можете полетіти і відпочити подорожувати, подивитися країну, рівень цін якої приблизно співставний з українськими, тобто недорогий, але дуже там цікавий. От те саме на азербайджанському напрямку. Ще одна цікава країна, де досить непогано відноситься до туристів. Ти нещодавно там була, можеш теж поділитися своїм досвідом. Дуже люблять вони її. Країна все-таки цікава, оскільки вона розвивається. Не будемо говорити завдяки чому, але, власне кажучи, розвивається і через те цікаво. Мені здається, що взагалі прикольно би з'їздити, наприклад, той самий Узбекистан, Казахстан, правда? От саме країни, які ми розуміємо, що перебували в такому ж становищі, фактично, як і ми, так? Порівняти. Ключове слово прикольно, тому що доки Аеросвіт не розрахується з боргами перед Узбекистаном, жодна українська компанія, на жаль, не може влетіти в Узбекистан. Вони поставили вимогу за старі борги колишньої ще авіакомпанії Аеросвіт, доки Україна, неважно в чиїй особі, не розрахується, ви літати туди не будете. Тому для нас Узбекистан перельотом поки що закритий. Але відкрився Казахстан, сам по собі країна, скажу чесно, не дуже цікава, але Алма-Ата як вузол, з якого можна подорожувати і в Узбекистан, і в набагато більш цікавішу у природному плані, і головне дешевшу Киргизію, і сам маленька ця частина в гір Тяньшаня біля самої Алма-Ати, це досить цікавий такий вузол. От і перельоти, прямі, до речі, перельоти з Києва в Алма-Ату при річному бронюванні теж вони порівняно дешеві. Але найцікавіше для українців буде не це. Найцікавіше будуть Дубаї.
Дубаї не самі по собі. Чому? А Дубаї, тому що 60 доларів в одну сторону до Дубаїв – це дійсно фантастика. З Дубаїв, з транзитної зони, ви можете вже легко дістатися, ви можете легко дістатися до Індії, так. Ви можете легко дістатися до Шрі-Ланки. До Балі. Да. Можна дістатися дійсно і до Балі, і до того всього. Знову ж таки, при перельоті, при пересадці всередині дубайського аеропорта, вам не потрібна віза, яка взагалі не дуже дорога, у них понад 100 доларів сама віза Дубаїв. Так от, МАУ на сьогоднішній день, вона дійсно в лідерах по цінах, має на увазі в позитивних лідерах по низькому рівні цін. Наприклад, цього року я зустрічав в Камбоджі англійців, які прилетіли в Камбоджу авіалініями МАУ. Хоч ми недооцінюємося, ми там говоримо, у них поганий сервіс і все. Але для англійців виявилося основним вирішальним фактором, для них виявилися гроші. І найдешевший перельот, який вони знайшли до Таїланда, звідки переїхали в Камбоджу, це був перельот саме Лондон-Київ і Київ-Бангкок. Найдешевше з всіх світових компаній, які літають в тому напрямку. І вони сказали, що їм по такій ціні їм все дуже сподобалося. Вже так мало часу залишається, ще купа всього. Ми особливо, я думаю, що ми вже все-таки про автомобілі не будемо говорити, як вигідно-невигідно перетинати на автомобілях кордон вже при безвізовому режимі. А все-таки давай про моря. Тому що люди в нас так звикли, вони хочуть поїхати на море. Так от куди, власне кажучи, зараз їм спрямовувати свої думки і бажання? В Скадовську затоку. Скадовська затока – це хороші залізобетонні. Я можу прорекламувати Скадовськ, оскільки там дуже хороша юдиста вода. Це щитовидка, це особливо з дітьми. Це, звичайно, Скадовськ. Але я ще раз кажу, я люблю… Так, у нас тема не та. Я зрозумів. Одну хвилиночку. Я люблю цифри. Колись я з подивом, коли я знову ж таки виміряв відстані, я з подивом довідався, що, припустимо, з Хмельницького до Феодосії, до Судака виходить в межах 1000 кілометрів, а з Хмельницького до Егейського узбережжя Греції виходить 1100 кілометрів. А з улюбленого мого Кам'янця відстані абсолютно ідентичні, що до Егейського моря, що до Криму. А з Чернівців, яким ще більше пощастило, навпаки, ближче навіть на Адріатику і на Егейське, ніж Крим. Тобто, до чого я веду? Найближчим цікавим морем, тому що Болгарія, тут мені нема про що говорити, хмельничани, я думаю, напевне, навіть не сотні, а тисячі відвідали за ці роки Болгарію саме дешевим рейсом. Особливо автобусним тором. Звісно, автобусним, він найдешевший. От, хоча має там. От. Але Болгарія – це все-таки Чорне море. При тому не саме чисте море, оскільки течія йде по Чорному морю з сходу на захід, і все, що з Дунаю, воно так, десь аж до Сузополя розтягується. Тим більше, до речі, ще скажемо, що там повно росіян зараз. Я так думаю, більшість там росіян все-таки з Дніпропетровська, так, в основному там це все. От. Можливо. Коли приїжджають наші, їх там стає більше. Але закінчимо зараз. З міста Хмельницького ідеальний варіант для відпочинку, як на мене, на цей рік, це їхати прямо, чисто по компасу їхати на південь. Ви приїжджаєте Кам'янець-Подільський, повз Чернівці на Порубне, в'їжджаєте в Румунію, яка на сьогоднішній день не входить в Шенгенську зону, але є країною Євросоюзу. Автоматично віза знімається. По трасі від Порубного по об'їзній Бухареста їдемо прямо, знову ж таки, на південь. Об'їжджаємо Бухарест, доїжджаємо до Дуная, переїжджаємо в Болгарію, яка, хвилиночку, теж не входить в Шенгенську зону, але відмінена для нас візи, оскільки є країною Євросоюзу. Перетинаємо через Велико-Тирново-Болгарські гори і в'їжджаємо далі в Грецію, яка країна Шенгенська, і для нас повністю вона безвізова. Доїжджаємо до Кавали. Це перше узбережжя, де ми можемо купатися Егейського моря. Можна їхати вліво, можна їхати вправо. Вправо на Пелопонес, звичайно, цікавіше. Та, в принципі, і Халкідіки тут дуже близько. От, і це порівняно недорогі курорти, тому що туди не так багато людей добирається. Набагато більше людей, як ти прекрасно знаєш, долітає саме до грецьких островів. Але ми власним автомобілем. І на власному автомобілі, якщо ви залили останній раз там свій там газ, дизпаливо чи бензин на Порубному, то на українському пальному ви доїжджаєте до Егейського моря. Тобто дорога в одну сторону вам фактично обходиться по ціні дороги, скажімо, в Генічеську на сьогоднішній день. От узбереж. Ну, назад, звісно, треба буде вже там проїхати яких певних там кілометрів 300 там по європейській ціні, ціні там пального. Хоча воно вже не насильно відрізняється, буквально відсотків 25-30 від нашої, це вже можна пережити. От, ну, для автолюбителів підкажу, що в Румунії пальне набагато дешевше, як в Греції, тому є сенс заправитися там по дорозі. Ми відкриємо для себе, за найближчих пару років, ми відкриємо для себе кемпінги. Тобто місця,
які це не кемпінги в нашому понятті, чисто майданчик, де стоїть намет. Да. Це благоустроєні нормальні території, де є гаряча вода, холодна вода, пінка там для гоління, рідке мило і так далі, де є холодильники, морозильники і можливості приготувати їжу, затінена територія і саме головне – власні пляжі на березі моря, де сусід від вас буде лежати на 5, 8, 20 метрів, а не буде це виглядати. Ні, почекай, а жити де? Там же? Декілька варіантів. Варіант, ви приїжджаєте, саме економний варіант, знаючи українців, більшість піде по найпростішому варіанту. Вони приїдуть своїм наметом і там з надувними матрасами чи чимось, і розмістять його в тіні, все повністю чисто використовуючи його як місце для спання. Тому що є і шезлонги, є і бари, є і столики, все саме для спання. Хтось буде спати в кемпері, тому що стоять кемпери, автобудки на колесах, але всередині це просто кімната з... Добре, з ліжками, і про яку ціну за кемпінг ми говоримо? Тижневий без дороги. Дорогу ми зараз відкидаємо, це все. От, тижневий відпочинок, давайте краще 10 днів, так просто легше рахувати. От 10 днів в кемпінгу на березі Егейського моря обійдеться в межах 90 євро. Ой, мені здається, що це гарне завершення нашої програми. Така прекрасна ціна. Можливо, але є ще гарніше завершення, програми. Якщо ви проїдете ще 370 кілометрів, перевалившись через гори, ви вийдете на албанське узбережжя Іонійського моря. Толік, там ціна буде дешевша на 30%. Всі кажуть, що дуже брудне там море. Ні, я сказав, куди. Іонійського моря. В Албанії є два моря. Так. Адріатичне і Іонійське. Так от, Іонійське, оце Хімері, все, там нормальне море. Але ціни там дешевші будуть на 30-40%. За ті гроші, що тут кемпінг, там ви знімете нормальні апартаменти. Знову ж таки, я би радив все це робити на початку вересня. Гарне. Ну чому ж? Давай ще про жовтень поговоримо. Я думаю, що ще в жовтні це можна робити. Можливо, і жовтні теж. Тому що насправді сонце не пече і море дуже тепле. Ну що ж, дякую за розмову. Я думаю, що вона була корисною для наших глядачів. І що ми вже нарешті побачимо хмельничан, які собі класно подорожують. І цього я вам насправді дуже бажаю, щоб ви це літо і осінь, як мінімум, провели в подорожах. До побачення. We'll be right back.